Лариса Шурховецька більше 50 років розмовляла російською мовою. Вперше жінка подумала вивчати українську, коли писала сином шкільний твір про державну мову. Я не підказувала, як писати, про що писати. Кажу, можу тобі додати до твого твору анекдот. Як арабіст та китаєць сперечаються, в кого найскладніша мова. І тоді кажуть, ні, найскладніша українці, українська. Навіть не всі українці нею володіють. Лариса почала вивчати та розмовляти українською з 2014-го. Тоді жінка ввела в сім'ї правило – один день на тиждень говорити виключно українською. Маріуполька каже, навіть у російськомовному оточенні вона говорила рідною українською. Знаєте, я почала просто демонструвати, що я україномовна. Як я заходила до крамниці, я намагалася так вести розмову, щоб продавчиня нарешті відповіла мені українською. Я казала, ой, яка ви гарна, як вам личить то намисто, ой, яка у вас щира посмішка, як у справжньої українки. І коли я вже від дівчини або від пані чула дякую, кажу, вау, ну нарешті я дочекалася почути від вас дякую. А це харків'янка Олена Полякова. Вона у березні переїхала у Тернопіль. Жінка каже, тут вона не лише почала розмовляти українською, а й читати, дивитися та слухати виключно українське. Я відкрила для себе українську музику, українські пісні. Я про сучасні пісні, класичні, народні. То ми завжди їх співали на будь-яких святах в Харкові, з дитинства, в садочках, в школах, вдома. Мої батьки співали. Але зараз от, сучасна українська музика, я її тут пізнаю і дуже подобається. Олена каже, її сім'я тепер також україномовна. Коли ви попадаєте в середовище україномовне, так, і коли підключаються, це я вже як психолог кажу, емоції, тобто я як волонтер переживала з людьми от всі ці психологічні проблеми, травми, коли чуєш ці історії, якось підтримаєш людину, ти це все проживаєш і дуже швидко починаєш розмовляти. Ніла Чучко із Запорізької області. Жінка каже, поступово переходила на українську протягом 8 років. Рідної мови її навчала бабуся. У березні Ніла переїхала до Тернополя. Тут вирішила удосконалити свою українську і записалася у розмовний клуб «Слово». Це безкоштовні курси для переселенців. З 14-го я там перевела телефон, комп'ютер з це українською мовою. Почала принципово всі повідомлення українською мовою писати. З 14-го року російська взагалі нічого не дивилася, потім трошечки так попустило, може якусь пісню дам, хто там дуже подобався із старих. Ну а зараз взагалі не можу нічого російське не читати, не дивитися. Ніла каже, полюбила й українську літературу. Ну, я Шкляра читала. Кокотюху читала, ну, Ліну Костенко. Хочеться все ж таки ми українці, щоб ми, ну, як відрізнялися, чим ми більше будемо відрізнятися від нашого ворога, тим буде краще. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.